українська мова дуже гарна, дуже співуча, така й мелодійна. І вчити її потрібно всім, тому що немає мови, немає держави. Звати мене Людмила Котик. Я є директором культурно-просвітницького центру імені Юліуша Словацького польської громади міста Хмельницького. Українську мову вивчала із дитинства, бо ходила до школи, хоча школа була російська, але українську ми також вивчали, а вже більш детально і конкретно вивчала зі своїми дітьми. Більше дивитися фільмів українською мовою, слухати українські пісні і спілкуватися, старатися між собою на українській мові, а не на якійсь іншій. Ми живемо в Україні і повинні спілкуватися українською. Всі ж є громадянами України, тільки національність є польська. Тож ми живемо в чудовій, прекрасній нашій рідній ненці Україні і розмовляємо нашою рідною мовою, тому що вона дуже гарна, мелодійна і співуча.